Майже півсотні університетів України зазнали руйнувань або повного знищення через ворожі дії окупантів. Та попри це, виші евакуйовуються і продовжують роботу у більш безпечних регіонах. А деякі навіть знаходять ресурс лишатися у рідних містах. Воєнним історіям вищих навчальних закладів України присвячений новий онлайн-проект «Універчек». Про пари та вступну кампанію «Під звуки сирен» розповість Вікторія Покатілова. Таким до війни був символ Харкова і його студентського життя – університет імені Каразіна. Навчання тут було мрією колись 16-літньої Ані з Лисичанська, а нині вже студентки 3-го курсу фізичного факультету. Коли я вже вступила туди, я приїжджаю такий – ого, який великий! І це був лише один корпус. Та в березні Альма-Матер стала ціллю російських снарядів. І це вже було лячно. Головний постраждав, північний також, там трохи, я знаю, вікна повилітали, а інші – добрячих таких. А якщо тут буде Росія, да, що мені робити далі? Російський диплом я точно не хочу отримати. Страх за життя і рідний Лисичанськ, де Аня була в перший день війни, змішався зі страхом за майбутнього світу. Та як сам Харків, харківський виш вистояв і продовжив заняття онлайн. Місяць, мабуть, ми лякалися цих всіх сирен, а потім просто зараз 5 хвилин був у сховищі і знову розпочинаємо заняття. За моєю спиною Київський національний університет будівництва та архітектури. У квітні в його аудиторії офіційно переїхали навчатися студенти Маріупольського державного вишу. У їхньому рідному місті корпуси Альма-Матер вщент знищили окупанти. І саме через нищівну війну університети в більш безпечних містах приймають студентів та викладачів з десятків закладів Півдня та Сходу, аби розвиток освіти в Україні тривав. Те, що треба навчатися в Україні, це ми пропустили через себе із донькою. Як би там не було, ми вирішили, що Ляра буде вступати в Україні. Ми українці, це наша земля, нам її відбудовувати. Телеведучий та блогер Олександр Педан допомагав доньці обирати університет в Україні ще минулої осені. І весь процес вони разом зняли у відеопроєкт «Універчек», об'їздивши 10 міст і зафільмувавши для тисяч інших вступників екскурсії провідними вишами. Привіт усім абітурієнтам, студентам та їхнім батькам. Та з приходом війни Олександр і Лєра вирішили доповнити історію і показати, що з університетами накоїли загарбники. Розбитий Харків, Суми і вщент знищений Маріуполь. 24 лютого 2022 року маріупольці не забудуть ніколи. Так, будівля університету, вона знищена, проте ми знаємо, що університет – це не лише будівля. Перша задача була зрозуміти, взагалі, хто залишився живий. Люди просто їхали як, ну, майже навмання. Щось на межі між тим позитивним Маріуполем, яким ми його застали, любили, і тим, яким він є зараз. І ми навіть назвали цей випуск «Реквієм». Попри біль і втрати, у 10 випусках про виші різних міст України є і усе, що має знати абітурієнт під час війни, аби лишатися і вступати тут. Як складати цей НМТ-тест, національний мультипредметний тест, які є там правила вступу. Ну і, звісно, показати, що університети функціонують, працюють. Скоро ми вже переможемо. Я 100% впевнений, що ми ще й повернемося в офлайн, і університети зробляться першими. Привіт, Бачите. Студентка Аня з університету Каразіна теж героїня одного з випусків «Універчеку». Її та інші студентські історії нині можна побачити на YouTube-каналі «Педан може». Ну, у нас, я вважаю, дуже класна освіта. Ми відвоюємо наші землі, і Каразінський знову відкриє свої двері. Вікторія Покатілова, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.